Нацгвардієць Олег прийшов в Закарпатську обласну станцію переливання крові разом з побратимами. Каже, кров здає не вперше. Кров я здаю вже на протязі останніх 10 років, тому завжди закликаю всіх, не тільки побратимів, рідних, долучитися до акції. Є можливість, треба це робити. І ми повинні пам'ятати, що кожна здача крові – це ще одне рятоване життя. Прийшла сюди вперше, але я прийшла разом зі своїми колегами для того, щоб здати кров і долучитися таким чином до нашої спільної справи, до нашої перемоги. Війна триває, і щоб завоювати нашу перемогу, треба щодня кожному щось робити у межах своїх можливостей. За словами речника Нацгвардії в Закарпатській області Олексія Куделі, в обласну станцію переливання крові прийшли близько 30 їхніх військовослужбовців. Коли ми спілкувалися з лікарями зі станції переливання крові, ми дізналися, що є дуже велика потреба у донорській крові. Тому ми оголосили таку акцію серед наших військовослужбовців, і дуже багато людей зголосилося. Це не перша акція така, ми це робимо регулярно, як тільки дозволяють умови. Ми здаємо кров для того банку, який є тут на станції переливання крові, щоб вже лікарі розподіляли її серед тих, кому вона дуже потрібна. 8 липня загалом кров здали 28 людей, розповіла завідувачка відділу комплектування донорів станції переливання Марія Фантич. Ми відправили майже всю кров, що в нас була, ми і цілеспрямовано її заготовлювали, відправили на схід, і зараз у нас практично лишилося мінімум, можна сказати, майже нічого. Ми починаємо так інтенсивно знову заготовляти кров для наших хворих, які знаходяться в лікарнях. Із військовими, так, у нас така з ними домовленість, ми їм телефонуємо, коли нам дуже потрібно. Ми з ними співпрацюємо вже впродовж довгого часу, і вони нас дуже часто виручають. За словами Марії Фантич, для того, аби заповнити банк кров'ю, необхідно, щоб на станцію приходили 50 людей на день. Така ж кількість донорів потрібна і під час виїздів мобільних бригад у територіальні громади. Ми один заклад служби крові на території міста, який забезпечує всі лікувальні заклади міста кров'ю. Мало того, ми ще і так, як обласний центр, обласний заклад, ми забезпечуємо при необхідності і райони. Здати кров у Закарпатській станції переливання можна у будні з 9 до 14 години. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Суспільне новини.